Результати тестів з математики під час останнього ЗНО в Україні фахівці називають провальними. Освітяни Кривого Рогу не вважають таку тенденцію поширеною в нашому місті. Та все ж погоджуються, рівень математичних знань київських випускників у порівнянні з попередніми роками знизився. Якщо на рівні держави не склали ЗНО з математики більше 15%, то на рівні міста це 13%. Навіть на рівні області ми маємо непоганий вигляд. Але якщо порівнювати минулий рік і цей рік, то, звичайно, результат ЗНО з математики у наших старшокласників знизився. У Міносвіті цього року вирішили, математична освіта має стати пріоритетною не лише в школах з поглибленим вивченням цього предмету, а й в усіх інших. Міністерство освіти вже анонсувало, що через 2 роки четвертий обов'язковий предмет ЗНО, який буде враховуватися як державна підсумкова атестація, буде саме математика. Тобто сьогоднішні десятикласники в 11 класі вже будуть складати четвертий обов'язковий ЗНО з математики. Під час цьогорічної сесії ЗНО випускник 95-ї гімназії став одним із 200 бальників саме з математики. Високі результати з української мови та літератури продемонстрували майже 65% учасників ЗНО у нашому місті. Лише сотня з усіх учасників тестування не подолали мінімальний прохідний бал з рідної мови. А найгірше – випускники знали історію України. Найкращі показники і державно-підсумкової атестації, і ЗНО були у випускників 91-ї гімназії. Загалом школи Кривого Рогу з середнім балом ЗНО 165 зайняли 7 перших позицій у рейтингу міста Дніпропетровщини. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор. Цей день.